Шановні колеги, шановні українці, хочу донести до вас позицію політичної партії «Воля» щодо тих подій, які сьогодні відбуваються в країні. Онищенко, голосування за зняття недоторканності, арешту і затримання. Ви знаєте, це питання могло би бути вирішено вже давно, якщо б була політична воля скасувати недоторканність не тільки у народних депутатів, а й у суддів і у президента. І зміни до Конституції стосовно скасування недоторканності народних депутатів вже готові до другого читання, але цей проект закону, зміни до Конституції, не вноситься у парламент. Онищенко – це тільки один і не найголовніший, який сьогодні є у Верховній Раді, і який сьогодні цинічно протягом кількох років, а особливо цинічно полягає в тому, що протягом останніх кількох років, коли ми маємо після Революції Гідності уже нову владу, демократичну владу, продовжує грабувати на мільярди гривень нашу Україну. Перед законом всі повинні бути рівні. І сьогодні те, що Онищенка нема в залі, те, що він сьогодні не хотів дати покази і пояснення, що реально відбувалося, свідчить тільки про одне. Про те, що ця корупційна схема функціонувала, працювала, і, мабуть, він є тією особою, яка має сидіти не у Верховній Раді, яка має сидіти за ґратами. Але як це відбувалося і чи могло це відбуватися без того, щоб найвищі покровителі, мається на увазі президент, мається на увазі перший прем'єр-міністр, другий прем'єр-міністр і зараз третій прем'єр-міністр, в тому числі керівники всіх правоохоронних органів, давали можливість для такого масштабного грабежу? Ні. Це неможливо без такого покровительства і це неможливо без того, щоб Онищенко і його команда, його бригада ділилася з найвищими високопосадовцями в країні, тими награбованими коштами, які він отримує від цих газових оборудок. Справа Онищенка є дуже показовою, в якому стані знаходиться сьогодні наша країна. Це є безвідповідальність, корупція і повна розруха. В тому числі і в політичному сенсі, і в соціальному, і в економічному. Тому, коли ми говоримо про те, що в політичному сенсі відбувається, то ми вимушені констатувати, що сьогодні у Верховній Раді ми не маємо коаліції, тому що 142 депутати від блоку Петра Порошенка, 81 від Народного фронту, тобто 223 голоси, а це вже є менше, як 226, які потребуються для коаліції. І місяць часу, коли коаліція втратила необхідну кількість голосів, уже пройшов, і це означає, що президент України сьогодні вже має право для розпуску парламенту. Ті зміни до регламенту, які сьогодні ми маємо на порядку денному, це тільки косметичні зміни, які нічого не вирішують, тому що вони жодним чином не врегульовують ні питання коаліції і кількості депутатів, скільки там мають бути, ні опозиції. Мало того, суттєво зменшують і обмежують права народних депутатів позафракційних, мажоритарників. І зміни до регламенту повинні відбуватися не в такий спосіб і не з цього починатися, а повинні починатися зміни до виборчого кодексу, до зміни системи виборів. Коли б ми не мали у Верховній Раді депутатів-мажоритарників, а мали би обраних по партійних відкритих списках відповідно депутатів і сформованих фракцій у Верховній Раді. Для цього нам потрібно, що нам для цього потрібно зробити? Перше, для цього нам потрібно прийняти виборчий кодекс, яким передбачити, що державне фінансування передвиборчої агітації має бути стосовно кожної політичної сили, заборона політичної реклами. Повинен бути знижений, на мій погляд, бар'єр для того, щоб нові політичні сили і нові люди потрапили в парламент, для того, щоб ми могли не вирішувати питання недоторканності чи топ-політичної корупції в парламенті, а просто не допускати цих жахливих явищ ще на самому ранньому етапі. Наступне. Що потрібно зробити в економічній сфері? Нам потрібно розділити бізнес і владу. Саме тому ми маємо такі ситуації з Онищенком і іншими, які сьогодні заховалися за депутатськими мандатами, тому що більшість бізнесменів ведуть парламент для того, щоб заробляти корупційно гроші. Партія «Воля» зареєструвала законопроект 2097А, який передбачає жорстке і чітке відділення бізнесу від влади, для того, щоб бізнесмени займалися бізнесом, а ті люди, які хочуть віддати свої сили, енергію і знання політиці, займалися політикою. Ми повинні також в економічній сфері для того, щоб не вимагати хабарі, для того, щоб не давати можливість вимагати хабарі чиновникам нашим і зробити корупційні дії, максимально спростити процедури ведення бізнесу, дати можливість бізнесу нормально працювати, припинити шалені епопеї з арештами, з блокуваннями активів всіх компаній і всіх підприємств, для того, щоб ці хабарі їм несли.
Зрештою, ми повинні не тільки говорити про податкову реформу, а повинні її ухвалити. І після ухвалення податкової реформи ухвалити ще один важливий закон, можливо, це навіть зміни можуть бути в Конституцію, з тим, щоб на довший тривалий час від 5 до 7 років забезпечити мораторій на будь-які зміни стосовно оподаткування. Але податки повинні платити всі. Не можна робити так, щоб контрабандні схеми, ті схеми, які далі продовжують працювати, одним створювали пільги по ввезенню товарів, по несплаті податків, а інші повинні це платити чесно. Тому зруйнувати контрабандні схеми, зруйнувати преференції на митниці, ті, які діють до цього часу. Те саме стосується демонополізації економіки, яке має бути не просто гаслами, а яке повинно стати тими дієвими кроками, які повинні в парламенті розглядатися. Чи в нас припинились хабарі при поверненні ПДВ? Ні, не припинились. Сьогодні ми задавали запитання при ухваленні рішення щодо арешту і надання дозволу на арешт по Онищенку, а що таке в нас Державна фіскальна служба? Яким чином Державна фіскальна служба і її чиновники сьогодні дали розстрочку цій компанії, яка не сплачувала мільярди гривень податків в бюджет? Але я задаю інше питання. Чи не ця Державна фіскальна служба сьогодні вимагає і далі хабарі за повернення ПДВ? І коли ця процедура, і коли це ми зупинимо для бізнесу? Адже 25-30%, які сьогодні далі вимагаються від кожного повернення ПДВ, це той додатковий хабар, це той додатковий податок корупційний, який далі Державна фіскальна служба впроваджує і продовжує експлуатувати весь бізнес. Що робити, зрештою, в соціальній сфері? Ми чудово розуміємо, що підвищення тарифів, яке стало грабіжницьким і необґрунтованим і непрозорим в останній час, воно створило ще більш загострило боротьбу за газові ринки, коли наші вітчизняні компанії, які працюють на газовому бізнесі, в газовому ринку, отримують по 400-500% своєї рентабельності, а всі громадяни України вимушені сплачувати шалені тарифи і шалені комунальні послуги. Тому партія «Воля» пропонує розробити прозорі та справедливі тарифи в комунальній сфері, але тим органам, який має бути створено конституційно, не існуючий НКРЕКП, який сьогодні є неконституційним, який сьогодні повністю залежить від президента, а створити спочатку конституційний орган НКРЕКП і після цього затвердити ті прозорі і зрозумілі для кожного тарифи, для кожного народного депутата і для кожного громадянина України, для того, щоб ми могли сплачувати відповідно нормальну ціну. Це означає, що газ внутрішнього видобутку мав би йти на потреби населення, і 3600 гривень, які ми сплачували в минулому році, мали би залишитися, і мали би залишитися 1200 метрів кубічних тієї пільгової ціни по 3600 гривень, а не так, як зараз з новітніми тими урядовими рішеннями, які ми бачили 2-3 місяці назад. Мало того, до того часу, поки ми не вирішимо питання повноцінної 100% індексації доходів населення, мали би бути так само введений мораторій на підняття тарифів. Для того, щоб ми мали пропорцію між доходами населення і витратами, пов'язаними з комунальними послугами, з послугами з тарифами за електроенергію і за газ. Якщо ми не відновимо індексацію доходів населення, це буде означати, що наші громадяни України будуть далі і далі залишатися за межею бідності, далі і далі залежати від влади, далі і далі залежати від субсидій, від тих подачок, а це означатиме повну деградацію і в економічній сфері, і в соціальній сфері. Ну, партія «Воля» вимагає припинити ту політику, яку сьогодні здійснює уряд, політику спрямовану на автоматичний перерозподіл величезних бюджетних коштів, субсидій в кишені олігархів, а побудувати відносини із тарифною політикою, відносини з нашим громадянським суспільством через прозорий механізм, через механізм конституційних органів НКРЕКП і відновити довіру до уряду і відновити довіру до влади.